посилення контролю за транспортовним переміщенням контрольованих та токсичних хімічних речовин, над впровадженням якого ми працювали впродовж останніх 3 років пліч-опліч з фахівцями Державної митної служби та Державної прикордонної служби. Успішна реалізація цього проєкту не була б можливою без фінансової підтримки Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. I very much appreciate the results of our fruitful partnership with the State Border Guard Service and the State Customs Service to strengthen the controls of transporter movement of chemicals and reinforce national capacities in this respect. Я ціную результати плідного партнерства з Державною прикордонною службою та Державною митною службою щодо посилення контролю за транскордонним переміщенням хімічних речовин та посилення національних можливостей з цього питання. No modern economy can exist without active movement of chemical products across borders. Жодна сучасна економіка не може зараз існувати без активного переміщення хімічної продукції через її кордони. But there, that said, there are also growing risks of criminal activity in this area, be it a smuggling attempt or a planned terrorist activity with the use of controlled substances. Але у цій сфері також зростають ризики злочинної діяльності, будь-то спроби контрабанди або запланованої терористичної діяльності з використанням контрольованих речовин. Today we will be handing over chemical control kits to develop technical capacities at border control points to control cross-boundary movement of controlled and toxic chemical materials and to address chemical threats at the borders. Сьогодні ми передаємо набори хімічного контролю для зміцнення технічних можливостей пунктів прикордонного контролю та здійснення контролю на транскордонним переміщенням контрольованих та токсичних хімічних речовин, та також для реагування на хімічні загрози на кордоні. Сьогодні прикордонна служба, як складова сектору безпеки і оборони України, продовжує розвиватися, адекватно реагувати на ті загрози, існуючі виклики, які є у нас перед державою. Вже 6-й рік існуючі виклики перед Державною прикордонною службою стоять як основні за напрямком військових дій на сході України, прийняття участі в обороні в об'єднаних сил проведення операцій та на межі з тимчасово окупованим Кримом. Від ефективності управління державним кордоном залежить безпека держави, розвиток її економіки та людський потенціал. Охорона державного кордону, організація пропуску через державний кордон осіб транспортних засобів і вантажів, протидія транскордонній злочинності – це одні з основних найважливіших напрямків стратегії. Розвиток прикордонного відомства в цих напрямках сприятиме подальшому підвищенню рівня прикордонної безпеки в європейському та світовому вимірі. На цьому шляху відчутна підтримка міжнародних партнерів. Вагомий внесок у розвиток відомства здійснює організація з безпеки і співробітництва в Європі. Посилення контролю за транскордонним переміщенням контрольованих та токсичних хімічних речовин сприятимуть виконанню міжнародних зобов'язань України.